Галичина, місто Шепетівка. Колись про нього згадував сам Остап Бендер. Вообще, последний город на Земле – это Шепетовка, о которой разбиваются волны Атлантического океана. Ангела. А сьогодні спокій цього маленького містечка можуть порушити хіба що потяги на залізниці та віртуозна гра місцевої зірки. Я Олександр Коротюк, і я рок-музикант. І хоч працює Сашко весільним музикантом, проводимо свадьби, хрестини, родини, дні народження, все те, де потрібний живий музикант. Проте рок співає де треба. We now need now education. І де не треба. Just a mother breaking the law. All along, just a mother breaking the law. Я хотів би нагадати, що сьогодні не в тебе день народження, а в нашого товариша. Ну, хочеш, ACDC можна зробити. Я несу культуру в маси. Свою просвітницьку місію Сашко почав ще 20 років тому, коли грав на гітарі у шепетівському рок-гурті «Кальцій». У 2000 році на фестивалі «Червона рута» ми зайняли перше місце. Потім була «Червона рута» 2005, ми зайняли друге місце. Ми тоді так вшкварили, таке музло зробили, що просто закрив очі, бачиш публіку, відкрив очі, вона твоя. Я цими відчуттями до сих пор живу, я це пам'ятаю. Давали гарі і за нами. Пішла слава, привезли її в Шепетівку. І не тільки славу привезли, а й того, хто хапанув цієї слави найбільше. Я рідко їжджу в общественному транспорті, ну, мене люди взнають, я то їх не пам'ятаю. Але вони кажуть, добрий день, як ваші справи? Ну, вже звізда. Дружина Катя і рада б мати від цієї зірковості хоч якийсь зиск, проте... Мені просто реально буває стидно за його поведіння. Давай якось віника. Началось знов. Ну, ребят, задовбала ця попса на широкі маси. Оце, деньги в каси, а попсу в маси, знаєте. Ребят, ну віник це вже отстой. Я тобі зараз зроблю отстой. Давай віника. Віника просто нема, все. Так само не існує для Сашка і інших сучасних хітмейкерів. А зіграйте, будь ласка, стіль собачки. Що ж там грати? Задовбався, просто нема сил. Ребят, все, не пийте кров, пийте водку. Одне й те саме кожен вечір ти нам ялозиш. Рокер, хочеться тако сказати. На тобі ось до частину мого гонорара і не підходь взагалі сюди. Навіть не за які гроші. Тож і грошей у рокера кіт наплакав. У Саши один заказ в месяц, два – это большой праздник для меня. Все остальное время он ждет музу. Ты сказал, что тот заказ не беру, этот не беру. Что тогда? Кать, я не играю, у меня нет такого, Саша, репертуара. Ему может не понравиться манера общения заказчика или просто заказчик. И он не берет заказ. Но он же придурок, Кать. Он же просто больной человек. Владимирский Централ, Белый Лебедь на пруду. Отнесись к этому как к работе. Ну, если ты назвался уже музыкантом, так выполняй свои обязанности. А на этом водоеме ко мне приплывет другая рыбка, золотая. В нашем житті все може бути. Ось тако завтра проснувся і... Великі сцени, я думаю, що вони ще попереду. Саш, знаєш що, уже стільки этих золотих рыбок проплило мимо. В месяц он приносит 2-3 тысячи, не больше. Он их дает, но потом еще может просить. Отдай мне на бензин, отдай мне, мне не хватает на сигареты. Мои гроши впереди. Я их еще не бачу, но они уже десь отот мають до мене підійти. Я цим не приймаюсь и не парюсь.
Я йому говорю, этих денег, которых ти принес, їх на питання даже не хватит. Тим більше, що сім'я у Сашка велика. В родині підростає маленька мрійниця Оля. А я мечтаю, щоб я вийшла замуж. Бо що всі люди хочуть жінитися. 16-річний студент Вова. Я вчуся у Львівському коледжі культури і мистецтва на хореограф. Та 18-річна модель Софія. Софію побачили в соцсетях і стали спрашивать, які в неї дані. Пост, об'єми і вирішили, що стоїть спробувати. Та поки Софія тільки вчиться модельних азів, а тому... Я працюю на трьох роботах для того, щоб забезпечити сім'ю. Сотрудничаю з компанією, которая розпространяет вітаміни, мінерали, лічебну косметику. Получаю товар, доставляю людям, которые пользуются продукцией. И могу отправлять передачи в другие города. Воно ж не важке. Воно не важке, що там його забирати. Об'їздивши з коробками півміста, Катя поспішає до дітей. Мене звати Клоунеса Розважайкіна. А ви знаєте, що я полюбляю робити? Аніматор, ведучий на праздниках, дітських днів народження. Тянем, тянем, бублики, пундики, пундики, бублики! Ну що, якусь вірьовочку їм дав змагання, вони змагаються. Ну, добре, позмагались. Ну, хіба це робота? Ну, це такого, знаєте. Тянем, 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Я хватаю за кожну можливість заробити, а Саші все одно. Єдине, що Сашкові не байдуже, це... Ось це моя стара гітара. Вона зі мною вже десь років 20, напевно. Це взагалі шедевр. В магазині ви такої гітари не купите. Це ексклюзив, це нами придумано, ми його внедрили. Це теж моя гордість, мрія. Кожного гітариста – це сама найулюблена моя гітара. Цю гітару не тільки гроші, але вся моя душа вложена. Сашко, а чи не забагато гітар? Вони мені всі потрібні. Якби була можливість, в мене б їх було б 34. А у Каті зовсім інша гітара. Я вдома займаюся всім. Починаю від прибирання. Готовки еды. На базар за покупками. Капусточку побольше. Побольше. Да. И пакетик, пожалуйста, два. Два. В один не войдет. 110 за все. Угу. Поскольку семья большая, поэтому готовить приходится постоянно. Мама, что ты готовишь есть? Олечка, будет красный борщик. Ты любишь красный борщик? Да. Мяу-мяу-мяу. А ось чоловік не такий невибагливий, як донька. Саша, коли бачить вчорашній суп, може повернутися просто уйти. Молча, недовольний. Я люблю, щоб воно було свіженьке, щоб воно не було таке, як я бачу в других сім'ях, борщ на три дня. Це ні-ні-ні. Він має бути свіжий, зранку зварений. Те, що на другий день, то вже не для мене. Ну, Кать, ну костей багато, я ж таке не їм, я люблю там, де багато м'яса. Ну, знаєш, суповий набор. Кать, ну більше таке не купляють. Ну, це ж не моя їда. Що це за м'ясо? Це кості. То таке м'ясо, ну, для чого його взагалі було купувати? То люди собакам таке купляють, я ж не схожий на собаку. Люди за безплатно не дають. Кать, на базарі нічого і в магазині. Все, проїхали. Я даже не знаю, как это объяснить. Кать, як з тобою трудно, знаєш, поїсти нормально не можна. Сашко, з твоїми заробітками де ж м'ясо взятися? Якщо навіть овочі Катя змушена вирощувати просто під балконом квартири. Щоб зекономити гроші, щоб сім'я питалась свіжими овочами і фруктами. Вот это весной буде свіженький лук. Що на тому городі росло, я БМП, без малейшого поняття.
Бывает такое, что я допоздна сидела на этом огороде, и соседи спрашивали: «Катя, что же ты там видишь? Там уже луна взошла». А чого ж безробітний чоловік не допоможе? Терпіти не можу, коли в руки землю хто бере. Я не можу, коли оця земля ось тут між пальцями. Це для мене гіршого нема. Я устала. Мама стомилася, ну, а папа не допомагав. Я бачила, що вона плакала, а я її успокоїла. Просто я добровільно дозволяю над собою здіватися. Найгірше, що від зіркових замашок Сашка страждають і діти. Софія! Софія, ну скільки звати можна? Софія! Софія, зроби, будь ласка, каву. В роті пересохло, треба працювати. Складається враження, що ми обслуговуючий персонал. Ну, типу, я звізда, а ви всі раби. Софія, це просто жесть. Ну, це просто жесть. Ну, скільки яка можна жесть здати? Ці зіркові панти – це не для шепетівки панти. Софія, а що це за бутерброд? А де колбаса? Ну, якщо купиш, то буде колбаса. Ну, ви знаєте, ну, бутерброд без колбаси, там, то і то колбаса, це так. І взагалі-то бутерброд – це ікра має бути. А он заработав на ікру красною? І то, заработав ли на кабачку? Як смола. В аду таку каву дають. На чашку. Хоть би дякую, дякую сказав. Дякую, дякую. З такими бутербродами, за що там дякувати, Софія? Я думала, що він буде хорошим батьком, який і підтримує, і все зробить для того, щоб ми були щасливими. Дивно, адже 8 років тому Саша й полонив Катю саме увагою до дітей. Ну, ми ще були малі, десь мені 12 років було, Вові 10. Він знав, чим підкупити. Коли познайомились з Сашою, це був один чоловік, були хороші надіжди. Діти тянулись к ньому. Нам дуже сподобалось те, що він з нами добре розмовляв, ми знаходили спільні розмови на різні теми. Кафешки, пікніки, реально це все було. Це було круто. По житті якби мені везе. Я прийшов на все готове. Квартира є, двоє дітей є. Ну, правда, ще наше третє, ну, Богу дякувати ще. Так, давай похаємося. Попав, подивашись. Оля, ну не муч мене. Папі потрібно працювати, гратись будемо потім. Закривай двері. Я ж потім не буду людям пояснювати, що я грався з дитиною через те зараз, вибачте, за мою лажу. Коли папа мене виганяє, я плачу. Не можна так любити. Він це мій тато, а я його дочка. А ось у мами на донечку завжди є час. Давай посчитаємо. Пальців у тебе скільки на руці? 5. А здесь скільки? Тоже 5. А вместе скільки буде? 8. Оля находится в таком возрасте, когда в нее еще очень много нужно вкладывать. И чтение книг, и рассказы, и прогулки. Отвечать на все ее вопросы, которых она просто миллион задает, это очень важно. Она нуждается в папином внимании, в папином участии в ее жизни. Це несправедливо так відноситись до дітей. Він не чує нікого і, ну, все по барабану. Необхідні серйозні змінення. І проєкт «Хата на тата» – це, звісно, велика надія для нашої сім'ї. У мене все чітко, я собою задоволений. В принципі, щось міняти я і не збираюсь. І що мене може поміняти? 45 років.
сім'ї Сашка сьогодні свято. Софія, вітаю тебе з днем народження. Дякую. Моїй дочері Софії сповнилось 19 років. Рано почався з того, що мене вся сім'я вітала, крім дяді Саші. Сашко, а ти що, вітати не збираєшся? Збираюся, але в цьому свій час не хотів раніше часу палити подарунок. У мене для тебе приємний сюрприз. Угу. В мене сьогодні такий дуже відповідальний концерт. Концерт року, можна сказати. Мені було прикро, що дідя Саша одразу ж став говорити про свій концерт, не про моє день народження. Ну, я ж не винуват, що так співпало, що день народження і мій концерт. І я тобі вручаю квиток, щоб ти прийшла на мій концерт. Це від мене такий подарунок тобі. Ну, Сашко, хороший подарунок. А на вулиці ці квитки задарма роздають. Запрошуємо вас на концерт. В 3-й годині дня, вхід безкоштовний. Беріть діточок. Ну, не складуй, не складуй. Він тобі на все життя останеться. Якби мені подарували квиток на концерт моєї улюбленої команди, це просто була б бомба. А вона ще чимось недовольна. Привітавши доньку так-сяк, Сашко перейшов до вказівок. Кать, дивися, мені треба на концерт, щоб ти мені приготувала одежу. Я хочу гарно виглядати. Має бути щось яскраве, щоб рубашечка була, брючки поглажені, туфельки остроносі, такі витончені. Там сядеш на велик, приїдеш, тільки дивись, не помни, щоб все було нормально. Так, Вова, на тобі. Апаратуру, все мені скласти, все, ти знаєш як. Угу. Поняв? Хорошо. Я був в ролі грузчика. Софія, там хлопці голодні. Значить, на тобі бутерброди, може там в термос чайок, кофійок. Все. Гроші на колбасу десиш? Колбаси немає. Як це нема колбаси? Ну, немає, то треба купити. Хорошо, я вам дам 20 гривень, щоб була колбаса. Як 20? За 20 гривень? За 20 гривень хорошої ти не купиш. То ви менше купіть. Хорошо, я дам гроші. Дам тобі 42 рубля 52 копійки. Нас четверо. По два бутерброда кожному вистачить. Думала, що він щось для мене зробить, а вказала, що я маю для нього зробити. Це особливий для нього день. Працюємо. Хто працює? А хто музу чекає? Або грай, або займайся чимось другим. Тут треба вибирати. Я вибираю грати. О, Саш. Костюмчик тебе. О, начистила. Вон блестят. Бутерброди есть? Да. Отлично. 3, 2, 1. Починаємо. На розігріві в кальцію хто тільки не був. Всіх по чуть накидали і зробили концерт. Завершували концерт ми. Хедлайнери ми. Гурт «Кальцій». Неї прийшла чудо, що ти дав зелений дорог. На пару секунд закриваєш очі і печеш. А очі для чого заплющувати? Я уявляв, що в залі, ну, якби не 200 чоловік, а 1000-2, ну, 4. Не встиг Сашко розплющити очі. А тут... Я думаю, напевно, щось в мене не те. Злітаю з катушок.
пісню заспіваємо про пірожне, ви його між такому носі рожене, вона лежала. Я думав, в мене галюни почалися. Віктор Бронюк, йолки-палки. Знаєте, що він співає? Це піпець. Я руки і екранів, і зв'язних безпреділів. Саша Ковитюк його покаже. По телеку вкудаю, струю музику і групу тих і слушаю. Пірожна місць. А тільки понад кучі, чиє це можна каша? Сашина, чиє це можна каша? Голодний він був, чи що? Є це пірожене, а це сірожене, сірожене, пірожене, сірожене, пірожене. Чи є це пірожене, це Саша Ковальчук. Та ще й бере мене, обіймає за плече. Це навіть приснитись таке не може, а тут наяву. Сашко, то ж не до тебе Віктор приїхав. Я сьогодні приїхав спеціально в Шепетівку, щоб забрати вашу дружину Катерину на відпочинок. Оце то я. Це було потрясающе. Я в шоці, мама в шоці, дяді Сашею. Жорстко. А в мене таке враження, це ж не сьогодні, ще ж не сьогодні, ще рано. Катерина, ви готові сьогодні, прямо зараз, з цього залу їхати на відпочинок? Готова? Наконец-то я этого дождалась. Відпускаєте? Перше, що мені прийшло на думку, те, як язиком об зуби, те я й ляпнув. Що від музиканта до музиканта, ну, якби, в мене вибору нема. Дякую за довіру. Ну, насправді, я так не думав. Який музикант музиканту? Музикант музиканту гітари, інструмента не дасть. А тут про жінку. Ви що, смієтеся? Одна біда, Олександре, тебе питати ніхто не буде. Вишукувався весь натовп і стоїть плеще в долоні. І вже ти... Оплески їхні, вони до мене ніякого відношення, я розумію, не мали. Оце то зробив концерт, оце організував, потратив стільки сил. Було відчуття ейфорії якоїсь. Ой, і ще букет. Це вам. Білі рози – це мої самі-самі любимі цвіти. Софія, знаєш, у вас сьогодні день народження? Ой, мамочки, дякую. Вас вітаю, дякую. Хай збувається мрія. Ой, дякую. Те, що чужа людина, ще й зірка привітала мене, це було дуже круто. А Саша навіть не додумався, що для дівчинки може бути приємно хоча б самий скромний, хоч один цвіточок. Лишаю тобі саме цінне, що в мене є. Ми хотіли, щоб мама уїжджала, тому що я її люблю, люблю сильно. Так, все, щастя, здоров'я. Все, мамусь. Пока. А мама захотіла на віддих. І повіша якийсь сувенір. Те, що починає, що це такий сувенір. Це, звісно, не Сашини «Жигулі». Я ніколи в житті на таких машинах не їздила. Сашко, що робитимеш? Справимось. Ми одна команда, ми переможемо, ми все зробимо. І щоб підняти командний дух, Сашко почав робити те, що в нього виходить найкраще. Дівчата, ви домой. Олі треба додому. Іди з Олею додому. Все. Що-що, а роздавати накази він вміє. Все відключаєш, штатів зібрав. От. І кришкою педалборд закриєш, все чітко, щоб рівненько було, красиво. А я йду до ребят, тому що вже чекають. Давай, давай, Вов. Як дуже до мене припахали, ну якби то не впервой. Я, м'яко кажучи, замахався. Сашко, а ти що робитимеш?
Потрібно було обсудити, хто лажав, хто невчасно звук подав. Закритий мальчишник, скажімо так. Шановні друзі, просили батько і мати, і ми всіх запрошуємо до столу! Хлопці, а за що ж пити будемо? За гурт кальцій! Ребята, за гурт кальцій. Кальцій форевер. Ми сьогодні дали гарі. Будьмо. Давай, ребята, до гури поєднім кілішким. За здрав'є. Сашко, а можна нашою мовою? А по-нашому будьмо. Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 А під градусом гріх не згадати про наболіле. Я почав говорити з хлопцями про попсу. Те, про що я саме більше ненавиджу. Ні, оце ау, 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 так далі. Це його ця риганіна, риганіна оця. О, Олег, дай я тебе обніму, блін. Доки рокери скаржаться на життя, Софії вдома теж не солодко. Цей день народження не був особливим. Я займалася привичними буденними справами. Готувала їсти. Мила посуд. Олю годувала. І розважала її. Не так собі я цей день уявляла. Так і не дочекавши сімейного святкування, дівчата полягали спати. Так як було багато партур, я закінчив пізно то все. Потім ще своїм ножком пішечком дійшов додому. Я вже прийшов, дивлюсь, вже все, всі сплять. А ось у Сашка вечірка в самому розпалі. І... Хлопці, а чим це ви тут займаєтесь? Учимо непутєвого барабанщика, а то він вічно лажає. Ось, чуєте? А каструля для чого? Це був наш метроном, як у музичній школі. І ним ми відбивали такти. А чому по голові? А де голова, там і мозги. Де мозги, там вуха. Так швидше дойде. Це треба бачити. Цирк на дроті, я на роботі. Аби тільки ця робота не була даремною. О, починаю понімати. Понімаєш, Вадим? Починаю понімати. Все, процес пішов. Саня, тут картопля осталась. Картопля – це издержки производства. Це ерунда. Вадим, на седьмому десятку посвятили барабанщики. Спасибо вам большое. Посвятили його гарно. Хоч посміялися. Весело було? Весело було. Весело було, як діда ховали. Музика грала, цукерки давали. Додому я повернувся пізно, діти вже спали. Діє Саша кидану Софію. Придинав він її по-жорсткому. Якби, скажімо так, праздник не вдався. Я попала... Карпаты, на Буковеле я никогда не была. Это была моя мечта. И я имею возможность жить в шикарном отеле, который расположен почти на вершине горы. И отель! Мне хотелось прыгать и кричать от радости. Поэтому стала дурачиться и вести себя как ребенок. Забыв о том вообще, сколько мне лет. И что я мама троих детей. Доброго дня, вітаємо вас у Radisson Blue. Для вас заброньований номер на найвищому поверсі з гарним видом на сьомий підйомник. Будь ласка, ваші ключики.
гарного відпочинку вам. Дякую. Дякую вам. Это был ключ в другой мир. Когда я зашла, первое, что мне бросилось в глаза, это лепестки роз, которые вели меня к шикарной вазе с фруктами, и повсюду горели свечи. Как классно! О, здорово! Какая красота! Что-то такое вкусненькое! На столе стояла необыкновенная фруктовая ваза в несколько слоев с фруктами, которые я просто обожаю. Отдых начинается. Все звезды, которые есть, я даю в гостинице. Какой воздух! Я счастлива. Я просто счастлива. Прокинувся я десь приблизно о 8 годині. Хотів там зварити собі кави. Дивлюся, а тут такий ніжданчик. Йолки-палки. Оце прикол. Отута я даже прощай концертну жизнь. А там було 24 пункта. Йо-моё, блін. 7:00, подъем. Приготувати сніданок, налісники з яблуками та компот. Блін, провести дитяче свято. Яке дитяче свято? Вечірку посіпак. Що це за посіпак? Сашко, соромно не знати. Це ж улюблені герої твоєї доньки. Ну я що, мульти дивлюсь, мені нема чим зайнятись. Дитяче свято, доросле свято. Оце я можу провести, а не дитяче. Дитяче. 15:00. Приготувати обід. Суп та пиріг з маслятами. Якими маслятами? Маслята – це що, опеньки чи що це? Це гриби якісь. Я там знаю, мені ж там що маслята, що там ягнята, мені абсолютно все равно. Значить, будуть шампіньйони. Так само схалтурити Сашко хотів із... Пішка Софія, я на машині тільки можу їхати, Софія хай біжить. Куди цей жертрест побіжить? Ще як побіжиш, і педалі крутитимеш. Відвести на велосипеді Олю в садочок. Я на велосипеді в дитинстві їздив. Зараз я на ньому їздити не вмію. А ось Катя щодня відвозить доньку до садочка на велосипеді. Це ж ноги вище руля. Це просто буде цирк. Прибрати у клітці попуй. Нафіга її прибирати? Там і так чисто. Не воняє, блін. Якби воняло, дезіком... І все, попугайчик, отбой. І нарешті найголовніша умова графіку. Бюджет на день 100 гривень. Йоли-пали, це що за бюджет на день? Сашко, а Катя на 100 гривень примудряється годувати родину з 5 осіб. Яких 100 гривень? Що я за них куплю, за цих 100 гривень? І що робитимеш? Я не знаю, що робити. Ну, до сусідів не піду, бо скажуть, о, зложився, блін, бомжара. Що, денег немає? Ой, лучше б якийсь концерт придумати, чим оцю фігню, блін. Недовго думавши, Сашко розпочав концерт на базарі. Черво! Ну, не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти. Повір рукою тако. Бачите, в нас в Шепетівці є таланти. Я ж думав, що талантам буде нормальна скидка. А от дивіться, от мені, в мене є 100 гривень, да? Мені треба купити яйця, молоко, крупу. Не хватить? Є. А по чому ж ти яйця? 40. Йолки-палки, ви що смієтесь, дівчата?
Я рахував, ну що там воно там може стоїти? Ну хай там гривень 7-8 там, ну хай 10. Ви знаєте, я просто не можу так дорого купити, тому що в мене маленький бюджет. А в нас доходи, мама. Ну що, дівчата? Дівчата, може дешевше віддасте? 40. 40 і все? Дівчата, я просто не влізу, серйозно. Сашко, схоже, твій спів жінок не розчулив. Думаю, ладно, буду давити на жалість. Мені треба дітей накормити, в мене нема більше грошей. А в нас теж діти є, і то треба накормити. Ні-ні. Чого, дівчата? 35, ладно. 35? Так. Да. Ну, хоч одна нормальна знайшлася. Дивіться, 5. Дивіться, даю, в мене нема 5, в мене тільки 30. 32. Так і видурив в неї ті яйця за 32 гривні. Добренько, дівчата, будьте здорові. Здорові. І давай тікати. Вигадайте вам 50 тисяч. І 3 рублі за яйця принести. Може, занесу колись. Побіг я далі по ринку. Йолки-палки, по 26 рублей, а я по 40 купляв. А почем морква вас? На 8 гривень. Давайте поторгуємося, може ви мені віддасте. Хочете, я вам пісню заспіваю, станцюю? Я теж можу вам заспівати. Ну, попробуйте. Йо-моё! На холєру мені твої пісні. Давайте, колега для колеги, за 5 гривень. Ні, дуже вас прошу. Ні, ні, ні. Скидку давай. В мене ні, просто ні, нема. Ні. Ну, давайте, так і буде. Хоча колеги так не роблять. Нате вам 10 гривень за цю морку. Ще якась вона поломана. Це одна єдина людина, яка не спустила. Я за ту гризяну морку заплатив стільки, скільки вона сказала. Сашко, грошей лишилося трохи більше 10 гривень, а зі списку ще не все куплено. Біжу далі, шукаю гриби. Гриби маслята. В кого є гриби маслята? Дівчата, хто маслята продає? Нема маслят? Нема. Їдьте в ліс, шукайте. Спасіба на доброму слові. Який ліс? Як я в місті своєму можу заблудитися, а тим більше в лісі. Треба бабушка маслята, немає маслят. Що ти не ходиш в ліс? Ти молодою баба старою ходиш, а ти молодою не ходиш. Ось, оце отакі о, лісні оці бабусі. Ну, звісно, як вона в лісі виросла, знайома з бабою Ягою, а я там, моя й нога там не ступала. Звісно, вона королева в лісі, а хто я? Так і не знайшов я маслят, а грошей осталось 15 гривень. Ну, що я за них можу купити? Сніданок на лісники з яблуками та компот. А як готувати їх, знаєш? Молоко, мука, соль. Сахар, олія. Пропорції, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Слава Богу, що є мука. Я би там, мабуть, до обіду на базарі співав. Я почав то мукички, то водички, то мукички, то водички. Фігня це все. Це любий дурень зробить. А от зіграйте «Польот шміля». А ми зробимо імпровізацію тут з яблучками, а ми ще грушечку додали. Ну що, Боже, поможи. Блін, ну понятно, перший блін, він завжди комом. Твою мать, блін. У мене і четвертий був теж комом. Такий хороший блін був. От собаки наїдяться. Що за фігня отака постійно виходить? Це з переляку чи з бадуна, я не знаю. Папа, я що, хочу дочь? Їсти. Щас, Оль, подожди. На силу вимучивши 6 млинців. Дітки! Зробив він сніданок, це було десь біля 12-ї години. На цьому все?
Порции диетические. Типа, я понял, вам тренер понял. Ну что, ребятки, ему? Это поїстам, это перекусим, походу, тільки. Ну, собі три, мені один. Щоб не були голодні. Ну, такое что-то. Що? Не особо. Як будто ви їх на смальці жарили. Нікому смальці, тут все натурально. А це що таке? Це цибуля. Ну хто, блінчики з яблуками кладе цибулю. Пінсолі. Чу-чу. Ні, Оля, це не цибуля. Це груші карамелізовані. Таєні груші. Ти попробуй. Ти попробуй, як тобі? Накарамелізував. Да, я ненавижу вкуси такі. Да. Да. Ви попробували пані Ліби. Какая-то это какашка и гадость. Оль, а як блинчик? Я моя совсем мои. Я уже не могу это кусать. Да. Так, Оль. Зараз будемо робити тобі прическу. Оля! Ти мені робиш прическу, а я поняв. Отлично, отлично. Так, Оль, де у нас розчоска? Софій! А де розчоска Олі прическу зробити? Ти, Саша, викручуйся сам, як я вчора. Це твої справи. І Софія мене відфутболила, як якогось дірявого футбольного м'яча. Видно, вона й сама не знала, де воно що. Сашко, та гребінець у тебе під носом. Волі в руках. Яку ти хочеш прическу, Оль? Яку? Дві косички. А хвостик? Мама, мені косички заплітає. Да. Больно. Ай, ой, ой. Оль. Боляче. Ай. О, мамочки моего. Так, як же це вони робляться, ці косички? А я знаю. Як? Сейчас. Стоять, стоять. Все, одну хорошо, половину ти... тебе, одну половину мне. Ну, давай. О! Сейчас, где-то одна появилась. Я хочу папе помогти. О, так-то лучше. Я сама придумала. Я гений. А ну-ка, Оля, а ну-ка на меня посмотри. Во, а ну-ка в зеркало скажи, папа красиво тебе сделал? София лопочка себе сисек не собрала. Вот так вот тут попыталось, а тут у меня косички. Заплівши доньку аби як, Сашко так само підійшов до вибору гардеробу. А що мама тобі одіває, Оль? Платьишко какое-то котевое. Папа, там дырка. Де дырка? Упс. Ёлки-палки. Оль, что ж делать? Носочки одінем. Хоть было красиво, а все остальное было некрасиво. Мені кажеться, що вона була схожа на циркову мавпочку. Папа, я готова. Так спісили свого сапку захопили.
садочок прислав обід. Олександр Миколаївич, ви не просто запізнились, ви дуже запізнились. Тому що наші вже малята відпочивають, у нас же тиха година. Я з мамою раненько приходила в садочок. Знімайте, будь ласка, шкарпеточки, в групі тепло, виповняйте шкарпеточки, одягнули на колготочки. Там дилка у нас. Упс. В тапочках не буде видно? Ну, є оці палки. Учі-учі, одні двойки. В такому святкому вбранні? А в нас що, сьогодні свято, тато? Напевно, так. Да. Ні, свята на сьогодні, тато, немає. Однак свято має бути днями. Екопроект «Бережи свою природу». Що потрібно буде для вас? Ви знаєте, що на природі приносять шкідливі речі, такі як пластикові пляшки, поліетиленові пакети. І ось, використовуючи такі речі небезпечні, ви повинні будете виготовити аксесуари для дівчинки, одяг. Це ж лайно, це ж сміття, його потрібно викинути. Ну це просто відвал башки для мене. Ви ще творча людина, ми знаємо, ви співаєте, ви пишете музику. І разом з тим, щоб це було в гарному музичному супроводі. Ай-яй-яй. Ну що, нема про що співати? Взагалі-то всі співають про любов, про якісь почуття. Оце ж що співати? Пісня про лайно, вибачте на слові. Добренько, добре домовились. Я думаю, що Катя повернеться і вона цим займеться, тому що я повний профан в цьому. Спина болить, поясниці отак отут сковує. Просто жесть. Сашко, та ти ще й половину графіку не осилив. А Катя в такому ритмі живе щодня. Я дуже люблю дітей, тому робота з дітьми для мене велика радість. Тянин, 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Я ответственно отношусь к этой работе, я стараюсь придумывать что-то новенькое. Сашко, а ти що з посіпаками придумав? Що таке посіпаки, я не знав, ну треба виступити. Блін, де ж, що ж це за костюм такий має бути, йолки-палки? Блін, тут не то, тут обратно не то, тут теж не. Блін, засада, я не знаю, де цей костюм, що робити? Все чувствую. Ладно, що ж робити? Нічого, я артист, я викручусь. Блін, є один костюмчик. Вкинув, що під руки попалось, та й поїхав. Добрий день усім-усім! І дорослим, і малим! Я прийшов до вас на свято гарних діток привітати! Дітки, а ви знаєте, хто я? Якийсь непонятний Дід Мороз. А ось ми чекали посіпак. Коли я з посіпахами зустрівся, ми попутали сани. І олені мене привезли прямо сюди. Зараз осінь. І мені сніг. Дід Мороз має приходити зимою. На Новий рік, а не осінню. Поїхали. Морозець, морозець, пощипай нам щічки. Який морозець? Сашко, на вулиці навіть листя не все пожовкло. Дід Мороз та топчені в тему. Дітки, хто знає віршика або якусь пісеньку новорічну? А які бувають казкові герої на Новий рік? Він вимагав від дітей, щоб діти щось робили, але сам був зовсім не підготовлений. Зараз подивимося, що це Дід Мороз з собою взяв. Ти в нас будеш лисичкою.
Тобі ми надінем ось таку чарівну шляпу. А в тебе буде ось така гарна зачіска. Будеш як Мерлін Монро. Подавав якісь нам непонятні шапки. Вовсе не прикольно. Хоч би на чучело. Ви знаєте, що мені так жарко, що я ось-ось не розтану. Ясно. Куди таке? От дітям зовсім було не цікаво. Свято не вдалося. Свято було, було. Ось і все. Як швидко почав, так і швидко і закінчив. Люди добрі, яка пробіжка? В 45. Яка пробіжка може бути? Сашко, не прибідняйся. Катя ж бігала. Как бы мне не было тяжело, как бы я не уставала, даже если я валюсь с ног, мы все равно с Софией бегаем. Это всегда дает бодрость, заряд энергии. София, як лань, вона собі стартанула і пішла. А я що? Я стартанув і повзу, як черепаха. Давай, давай! Офігеть, в мене штани злітають. Геть, Саш, нічого страшного. Тримай. Я реально їх тримав в руках, штани. Все, хватить, я реально не можу. Мені казалось, що він і труси загубить. Зібрався великий натовп дітей, людей. А дехто мене з них знає. Для чого оце о? Що не дай Бог, хто на телефон зняв, де десь викладуть в соцсетях. Це буде позор для звізди. Це реально не мій коньок. Це твій коньок, треба збросити вес і накачати мишці. От все. Я реально пачок 10 сигарет виплюнув, поки бігав. У мене вже все болить. Сашко, ну досить скиглити. А ти часом нічого не забув? Йо-майо, забув Олю в садочку. Сашко, не забудь Вові подякувати. Він про Олю не забув. Я взяв велосипед, з'їздив за 5 хвилин, забрав Олю, все, все нормально, завісь. І доки татко бігав, Оля підготувала йому сюрприз. Папа, достай мені котика. Який котик? Де він у нас взявся? Довго бігала з ним. І словила. На вулиці. Він боїться, йому холодно. Він хороший. Його хочу покормити і сігріти. Я не знаю, це просто жах. Бо він їх ненавидить. Йому ноу. Пожалуйста. Ні, Оля. Ні, він, бачиш, труситься. Він хоче до мами. Бачиш, як лапки трусяться. Ви ж до тебе його щипаєте. Я не щипаю. Все, я його несу до мами. Оля! Пожалуйста. Ні, доченька! Но папа вигорнив його. Тепер він йому ходить. Обід він готував вже на вечерю. Поставим воду на суп. Времени і так уже нема. Почистим картошку. Йо-моё, це ж не картошка, це ж буряки. Офігеть, оце ніжданчик, оце попандос. Справді попандос. І грошей майже не лишилось. І базар вже давно закритий. Ладно. Замість картошки можна крупи. Візьму тої крупи, що я купив, дам її, додам трошки більше. І будемо робити тісто. Бо ще ж пиріг треба пекти. Ось. Готовлю собі. Аж тут. Оль, ти бачиш, що я мию посуду? Ти мені цих ніжданчиків зносиш. Оль, винось. Оля маму принесла.
Оль, винось його. Тільки що руки помили. Давай, давай. Тихо сибіс. Оля, чим годувати? Тут самим нема що їсти. А тут треба котів якихось цих дворових годувати. Оля, це мама, в неї дітки, вони будуть голодні. Давай, винось, Оль, не надо мені цих котиків. Ти бачиш, що я зайнятий. Все, все, давай, Оль. Ей, я бося, я вихнув мене і не подивився, що я озута. Там все холодно боси стояти. І я замащу свої колготки. Взуваю Олю, а вона своє. Вона ще колись була сосіска. Я знаю, але вже нема. А чого? Бо ми її з'їли. Давай, доцінька, більше мені цих котів не приносить. Я думав, що з Олею домовився. Іду далі, готую суп і тісто. Оскільки татко поскупився котам на їжу, Оля виклянчила її в сусідів і вже годує котика. Оля! Оль! Зараз я з цього кота зварю суп. Будемо суп з котика їсти. Пойдет? Із котиків не можна варити суп, бо буде невкусно. Все, пора на виход, котику. На виход. Окей. На виход, котик. Вже котик поїв, хоче додому. Не можна запісять котиків тітям. Куди мені цих нахлєбників? Тут своїх троє ще голодні сидять. То чим же ти їм суп варитимеш? Про м'ясо взагалі мова й не йдеться з таким бюджетом. Я думаю, ну я ж рибак, треба дзвонити друзям. Петя, слухай, ти на рибалки не був случайно? Хай мені підкинуть якусь там, може, щучку, якогось окунця. Що треба? Рибу треба, в мене риби нема. Петя згодився, каже, не переживай, все буде. Думаю, добре, треба займатися заготовками. Алло, гараж. Петя, заходи, заходи, Петя, бо я весь зашитий по самі не хочу. А ну, подивимося, що ти там наловив. Який ти рибак. Йо-моє, Петя! Це просто вже привіз мені оцих головастиків отаких от. Де він їх знайшов в такий пізній час? От такі, ой, живі. Я таку рибу взагалі випускаю, я не беру таку, ну. То я ж її не ловив, я її купив. Якби, кажу, ти мені раніше, то можна було б щось вибрати. А так, пробач, шановний. Тридцятник гані. Тридцятник? Тридцятник. На халеру такі великі гроші давати за оце о. Ну, це ж, а як же її ну, чисто? Ну, я, от так, родну, від хвоста. Хай чистить. Поможеш, може? Ні. Ні. Петь, ну... Це страшний суд. Ну, хотілося просто живими його нагодувати. Ось, і ще й додому в кармани позапихати. Коротше, там якесь бабло. В бюджет я не вклався. 5, 6, 7, 8, 10, 15. 15. І ще й для Петі 15 гривень я винен. Петь, ти знаєш, що за мною не заржавіє? Нічого, нічого. Випробував я Петю. Та й давай чистити цих головастиків. Вот що делають пальці музиканта. Мама моя, з такою рибою. Оце побачила б моя Катя. Чим я займаюся, то б вона порадувалась. Сашко, а Катя й не сумує. Таке розслаблення просто фантастика. Чувствуешь просто себя по-царски. Зараз прилив енергії буде ще більшим. Шарики были холодные, а тело было разогретое. Я от неожиданности даже немножко вздрогнула. Я не могу описать, что это, но это просто необыкновенное ощущение.
на этом сюрпризы для меня не закончились. И я как в сказке после криомассажа оказалась в самом настоящем чане. Вода была горячей, но не настолько, что она обжигала. Она была приятная. Хочу уже скорее окунуться. Ой, класс. Это балдеж. Ой, как здорово. Я не знаю, что может быть лучше. Давай, рыбка. Велика і маленька. У мене план був такий. Вона розвариться, присутність м'яса буде, та й все. Так само на тяп-ляп татко зліпив і пиріг з маслятами. Маслят я не знайшов, але вдома були шампіньйони. Думаю, яка різниця? Гриби, гриби. От буде шампіньйонами. Ти нас нагодувати рішив і за обід, і за вечерю. Але щось, мені кажеться, пропав в мене апетит. Значить, ти не голодна. Суп був не супом, а кашею. З хвостами. Ну, що получилось, то получилось. Дядь Саша, вообще-то... Не... Нам такі не робить. Якби тут це для свиней зробило. Це, по-твоєму, с'їдобно? Це супер, їж. Ти попробуй, який вкус з хвостами. Кому не нравиться, просто мовчить. Встає і виходить. Незважаючи на те, що я був голодний, мені зовсім не хотілося їсти. Тоже мені гурман знайшовся. Я старався, а він ще й носом крутить. Діловий, навіть не пробував. Оля, пробуй ще вкусне. Візьми просто на свій язичок, попробуй. Попробуй. Ну, от що тобі, як тобі? Суп, да. Мені каста масть не лавить. Олька! Це каша капкаша. Ви представте, що... Це апетитно. З рибою, да. Не буду, пап, спасибо. На здоров'я, Оля. Єш. Перший раз в своїй житті я буду в тебе убирати. Що там наш пірог? Так. Вова і Софія взагалі не прийшли на цей пиріг. Ну, нєту, нєту, тоді лишився я і Оля. Це що, піца? Це такий пірог, Оль. Це вигляд піци. Піца ням-нямочка. Це що сталося, як не як суп. Я своїм красам не вірю. У папи вийшло. Хоч на ніч нагодував дитину. Час спати. Папу було жалко, бо він був сильно уставший. Все, спокійної ночі, Оля. Але щось снаги на колискову Сашкові не вистачило. Це просто ад. Це просто пекло. Я не розумію, як Катя це все могла зробити.
прибирав Сашко до першої ночі і на силу закінчив графік дружини. Взагалі, сьогоднішній день – це повний кошмар. Для Каті дуже важко всі ці роки було тягнути це все на собі. І працювала на двох, на трьох роботах, плюс дача город. Стірки, глажки, уборки, готовка їсти. Ще й мене терпіти, коли я прийду. Вона була як прислуга. Я сьогодні це відчув на своїй шкірі. Я мушу вибачатись перед нею, причому не раз. Оля! Що це? Оля, це нові завдання. Це жестяк просто. Він, звісно, побачив трошки фіали, був радий. Ти знаєш, що тут написано? Що мені тебе треба підготувати до екологічного конкурсу в дитячому садочку. Буде для вас. Ви знаєте, що на природі приносять шкідливі речі, такі як пластикові пляшки, політиленові пакети. І ось, використовуючи такі речі небезпечні, ви повинні будете виготовити аксесуари для дівчинки, одяг. Я думаю, що Катя повернеться і вона цим займеться, тому що я повний профан в цьому. Не спрацював твій план, Сашко. Так і тобі доведеться займатися. Це був повний попандосик. Саша детский садик вообще не посещает. Поэтому для Саши будет прекрасная возможность окунуться в мир ребенка. І ще мені потрібно придумати текст і зробити пісню до цього конкурсу. Це для вас не проблема? Яка б не проблема? Та... Написати пісню не проблема? Тут муза потрібна, тут треба спіймати хвилю і тоді щось писати. Я ж на заказ не пишу. Що це воно буде? Ну, читай вже друге завдання. Повернути Софії день народження. Йолки-палки, яке день народження. Дівчата, ви домой. Олі треба додому. Іди з Олею додому. Все. Цей день народження не був особливим. Я займалася привичними буденними справами. Не так собі я цей день уявляла. Ну для чого його повертати, якщо він вже і так відбувся? Давайте ми будемо його кожен день святкувати. Пройшло та й пройшло. А яке б ти, Софія, хотіла б собі день народження? Потрібно зробити сюрприз мені, щоб я здивувалася, щоб ах був. Які тобі сюрпризи подавати? Я не знаю. За 8 років можна було б мене добре знати. Сюрприз. Не получиться, дитинку. Крабові палочки будуть. Роби, як знаєш. Але зараховуй завдання, донька. Навести лад на кухні. Знов ця кухня клята. Мама моя, поклеїти шпалери. Де ці шпалери брати? Зашпаклювати стіну. Офігеть просто. Ми з дітьми самі стали робити в кухні ремонт. Я вже замітила, що почала з'являтися плесень. Штукатурка вздулась, ми її обили, хоча це було дуже тяжело. А Саша навіть ніякого участі в цьому не приймав. Йо-моё, придбати котел для автономного опалення. Це, я не знаю, що це за завдання, як це його зробити. Ситуація в Шепетівці настільки плачевна, що в прошлом году отоплення підключили тільки в декабрі місяці. Родина ледь пережила минулу зиму. Температура в квартирі була 14 градусів, діти мерзли, ходили в куртках, спали навіть одеті, ніякі одеяла теплі не допомагали. Без отоплення ми просто не виживемо. Тож цього року мама вирішила провести до квартири автономне опалення. Без Саши, без його участі, зробити це просто невозможно. Я ж не супермастер, не очумілі ручки. Це просто попандосці. Треба, щоб ви трошки піднапилилися. Завдання? Повна фігня. Хто
хто їх оце взагалі пише? І ще було завдання сгуртувати цібію. Згуртуй. Ну, треба нам якось згуртуватись. Правда? А то удаліть. В нашей семье постепенно стало происходить, что Саша стал жить сам по себе, а я с детьми живу как бы отдельной семьей. Такая ситуация продолжаться дальше не может. Что-то должно измениться. Я мушу користуватись правилом, якщо хочеш щось зробити хорошо, то зроби це сам. А тут я не знаю, я ж сам собою не можу згуртуватися, я і так згуртований. Думай. Можливо, у нас є така справа, якась така велика, і один або двоє реально цю справу не потягне. Я почав їм намікати, що ми всі разом зможемо зробити ремонт на кухні. А вони... Хата на тата, а не хата на сім'ю. От зараз мами нема. Ми робили з мамою, то ти нам не хотів допомогти. Ми все робили самі. Нащо ти в нашій сім'ї, якщо ти нікого не хочеш знати навіть? Замість того, аби дослухатися до доньки, Сашко почав пригадувати дітям вчорашній день. Вони мені вчора взагалі не помагали. У вас вже пролежні на спинах. Треба подивитись, може лікарство від пролежнів треба вже. На спину і на живіт, на все. З його ставленням я не буду йому допомагати і не думаю, що Вова захоче. Тут хто захоче після такого щось робити? Ніхто! Тут просто тупік. Остаточно зіпсувавши стосунки зі старшими, Сашко вдався до хитрощів. Від Саша нам сказав, що ми маємо поїхати на машині кудись, а куди не сказав. Бо якби я сказав, куди ми їдемо і що ми робимо, все, ніхто би в машину не сів. Я думав, ми, навіть, в кафе якесь. А у касиці не в кафе. І заїхали на базар. І ми подумали, що ми приїхали за покупками якимось. Але ні. Вов, це тобі. Я Саша винів гітару, дав мені мою флейту. Я певен, що нічого добро з того не буде. У мене була ідея згуртувати дітей спільною справою. А яка в мене може бути спільна справа з ними? Музика. Ми будемо грати на базарі. Тому що Софія і Вова грають на флейті. Вони закінчили музичну школу. А що він буде грати? Вспомни в музикальній школі щось, щось на слух, ну, що-небудь. Одним пострілом три зайця. Сім'я згуртована, гроші зароблені, якби, і все у нас нормально. Зашибісь, ідейка. Це жесть. Я після цього шепетівку не приїду. Якби 45 років, не знаю, там старчий маразм, ні. Здається, тільки Олі поки що подобається. Оля, тобі шапка, ти будеш держати, тобі будуть давати деньги. Я люблю деньги. Ну що, ребят? Якщо я тримаю, значить це мої гроші. Софія, дивись, ти просто красива, ти стоїш, тобі і так деньги дадуть. Я подумала, що це буде великий позор. На всю шепетівку. Коли ти будеш писати вже в зрілому віці книжку, як ти стала моделлю, оцей фрагмент буде самий читабельний. Я в шоці повному. Нема коли говорити. Время – деньги, деньги. Треба робити. Шановні друзі, сьогодні, тільки сьогодні, на вашому ринку зібралися музиканти, танцори, моделі. Подходи, налітай, гроші нам давай. Що мама скаже? Дуже дякуємо вам. Видно, їм дуже потрібні були гроші, щоб привів дітей і маленьких, і великих. Дивлюся. Діти вже й не кривляться. Думаю, навірно, йде процес гуртування. Було стидно. Мені хотілося під землю повалитися. Я хочу просто уйти. Було нечесно, що я заробляю гроші,
а він його не хитає. Я хочу, щоб це мої були хвості. І тобі дамо, і тобі дамо, тобі дамо. Дамо, мені дамо. Багато. Добре. Добре граємо, аж настрій піднявся. Тому, думаю, заспіваю щось веселеньке. Ой, біда, ой, біда, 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 ай, я баба молода, ой, біда, ой, біда, біда, біда. І тут я почувствував себе екстрасенсом, бо насправді прийшла біда. Я дуже злякався, коли охоронники підтисли. Що ви тут робите? Ми працюємо, на базарі заборонено. Я думала, що охоронники нас поб'ють. Я їм передаю свій талант. Ми можемо викликати поліцію. Я переживала за папу, що його посадять в тюрму. Дивіться, хлопці. Реально треба поставити опалення, треба купити котла. Грошей не вистачає. Ми не можемо нічого зробити. Просимо вас покинути територію. Але я зрозумів, що тут менше тексту. Ребятки, вшиваємося. Хоча б те, що заробили, треба забрати і їхати. Дякую, що ви прийшли. Все. Все, ми вшиваємося. Працювали ми годину. За годину заробили 323 гривні. Папа забрав всі мої гроші, всі мої копійки. Так не рано і не виховано, і не чесно. Це гріх. Це хороші гроші. Якби так працювати 8 годин, то за 4 дня ми би купили котел. Не така вже й погана ідея. Сашко, гроші, може, ти трохи й заробив, але родину зовсім не згуртував. Хто так зближає, це не зближення. Це завдання просто провалено. Лиха біда начало. І що робитимеш далі? Я вирішив продвигати мусорну тему. Рішив почати з корони. Оля ж має бути принцесою. Іди до мене. Так. Що це за корона, яка їду на. Так. Ти нічого не бачу. Оль, подержи мені. Так, о, слушай, хорошо получається. Так. Так не вирізай мої коси. Хорошо. Все, корона є. Діло осталося за малим. А може ми зробимо такі, типу, штанішки, Оль? Ні. А що, юбочку? Я тоді буду джин. Не хочу бути джином, це хлопчик. Може, я буду Алєй? Хто будеш? Алєй. Олень чи хто? Сашко, це ти олень. Аріель – це принцеса. Це така русалка, принцеса. Да? Сашко, Сашко, ні посіпак, ні принцес ти не знаєш. Принцеса втіца. Втіца? Да. Це так люди. А, клас, це хорошо. Похоже на хлопця якогось дуного. Костюмчик уже на грані совершенства. І повів я Олю до старших, щоб показати своє творіння. Вова, Софія, а ну-ка, як вам костюмчик? Тара-та-та-ра-та-та-рам. Ну що? Олечка, покрутись, Вова, подивись, яка красота, юбка розвивається. З такими темпами він міг просто в пакеті зробити три дірки для голови і для рук, все. Дивіться, от на таких розрізах ходять на Оскар, на премії, о, диви. Дорослі жінки, а не маленькі п'ятирічні дівчата. Це... Якесь мусорне просто упудало Оля була схожа. Точно не на принцесу. Вона більше зараз на бомжа змахує. Ну чого на бомжа? Є контрасти, дивіться, юбка синя. Ти ж не знаєш, хто такий бомж. І чого я на нього похожа. Оля, Оля, ти самій нравиться? Пішли подивимося у зеркало. Ну, хорошо, йдемо. Дар, Оль, перший раз в житті побачу бомжа. Оль, що ти скажеш? Кажи мені. Що, все так погано?
Була така спідниця баби Йошки. Була колона, як її кішка сидить на голові. А тут такі посліди, як будто це цілляки. Кисні кольорові. Якщо я прийду в такому костюмі, то зі мною взагалі ніхто не буде дружити. Страшний костюм. І всі мої старання пішли коту під хвіст. Огромным сюрпризом для меня сегодня оказалось поднятие на подъемнике на гору. Это было такое зрелище. Можно было Буковель увидеть сверху, с высоты практически птичьего полета. И на этом сюрпризы не заканчивались. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Олександр. Дуже приємно. Катерина. Вас сьогодні випала дуже красива можливість покататися на самому екстремальному атракціоні. Буковельські гірки наподобі американських. Ви готові до цього? Звісно, чувство страху присутствувало, але все-таки інтерес побідів. Так. На 100%? Ну, так. Я думаю, вам сподобається. Враження будуть на висоті. Сподіваюсь. Мысли о том, что может пойти что-то не так, проскакивали, но я на них старалась не сосредотачиваться и доверилась профессионалам. Думаю, что на этом отдыхе это будет одно из самых ярких впечатлений. Когда был первый поворот, я испытала страх. Это реально адреналин. Сердце уходило в пятки. Класс! Это космос. Ребята, я теперь знаю, как готовят космонавтов. Это экстрим для брутальных людей. А ось Сашко цілий ранок строчив пісню для садочка. Пішла така рифма, знаєте, муза нахлинула на мене. Думаю, все, це буде бомбезна пісня. Хочу, щоб ви, перші слухачі, щоб ви послухали, що там. Ну, зараз я покажу, що я наробив. Нема куди сходить на шашлики. Куди не підеш, повсюди смітники. Позахидали всякою гидоту. Загадила землю всяка я бедлота. Дохнуть звірі, риба дохне. Трава смердить, трава засохне. Якщо ти будеш кидати пластик, то дуже скоро склеїш ласти. Якщо ти будеш кидати пластик, то дуже скоро склеїш ласти. Ну що? Мені кажется, садику то не одобрять, потому что там дохлятина посюду валяется, то вообще ніякі рамки не лізне. То просто він прийде і йому скажуть: все, дякую, більше не появляйтесь тут. Що вони понімають? Це ж рок. Діти будуть сидіти отак робити, ось. Якщо б ці діти, які почули б цю пісню в садочку, вони б посидили б там точно. Ну, може, трошки попроще зробити. Як? Ну, типу, не треба, що там хтось здох. Чого? Там хтось ласти склеєння. Тема мусорна. Що ми можемо зіграти? Що ви можете зіграти? А якщо такого? Кая бедло там, трава пов'яне, звірі подохнуть. Що це буде, Оля, а? Це просто катастрофа. Мені просто жалко Олі. Пісня мені не повалилась. Та я ж кажу, то викиньте тут дохлятину. Дохлятину викинути? Зачем? Дітям показати, ну, типу, а сразу же погадати, щоб вони потім вийшли такі з квадратними очима. Ну, вони мають бути пристосовані до нашого сучасного життя. Нема коли цюцькатись. Сашко, та діти половини слів з твоєї пісні знати не знають.
Оль, ти знаєш, що таке бідлота? На-на-на. Оль, а що таке склеїти ласти? А зіграти... Піспаняція. А що таке зіграти в ящик? Тоже піспаняція. Ну, чи таку в пісеньку співати все, чи... Вона просто ужас. Що таке можна дитяче зіграти? Точно не це. Цензурна рада дітей цю пісню не пропустила. Раз, два, три, чотири, раз, два, все, харе. Вийшло очень хорошо, но начинай сначала. Вже двічі зазнавши фіаско з екосвятом, Сашко взявся за справи побутові. 300 гривень є. Ось. І вирішив я поїхати за шпаклівкою, тому що ремонт потрібно починати. Добрий день. Мені потрібна така щіточка і фінішна шпакльовка. Є у вас щось таке? Так, щіточку вам на стіну? Да, на стіну. О, то що надо. 255 гривень вам за це все. Щось так дорого все, що просто капець. Всього найкращого. Вам теж дякуємо. До побачення. До побачення, приходьте. 300 гривень, що ми заробили, вистачило тільки на шпакльовку. А я думав, що я куплю все. Це якийсь грабіж. Доки тато не може звести кінці з кінцями, хата на тата здійснює мрії мами. Сьогодні збилась мечта всієї моєї житті. Я попала в фотостудію. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Міша, я фотограф. Готові? Так, я готова. То прийдемо. Два профессионала в четыре руки одновременно работали с моей внешностью. Они просто превратили меня в принцессу. Ну, як вам? Ой, ви така красива. Мені дуже подобається. Христя, ви з чарівниця. Первый мой образ был – это бизнес-леди. Внешний вид был суперкрутой, поэтому я чувствовала себя на высоте. Зробимо пару кадрів з книжкою. О, так супер. Ви сама класна вчителька, яку я бачу в своєму житті. А це більш сексуальніше. Я думала, що це лучший образ, який може бути. Слідуючий образ мене просто привів в восторг. Взгляд просто змінився. Я ніколи не бачила себе такою, я навіть не могла представити, що... Женщина, которая смотрит на меня из зеркала, это я. Чарівно. Я відчуваю себе просто покрулить. Я делаю шикарное платье, которое идеально сидело по фигуре. Мои волосы развивались. Чудово. При каждом взмахе фотограф ловил каждый кадр. Я была в восторге от того, что происходит. Третий образ был в стиле рок. В образе рокерском я ощущала себя, ну, на 20 лет. С этой челкой. В этом образе я забыла обо всем на свете. О, да, супер. Більше дерзости. О, так жестче, жестче, давайте, будьте жестче. Ну, мені найбільше сподобався рокерський, що у вас більше страсті, більше емоцій. Мені здається, що вам цей образ найбільше підходить. Дякую, це дуже несподівано. А тим часом справжній рокер. Добрий день, шановні пасажири! Тема заробляння музикою спрацювала, тому я вирішив повторити все те ж саме, тільки не на базарі. Але ж, діти мене послали, а друзі поки що ні. І ми на перончик на третю путю сіли в поїзд і вперед. Бажаємо вам щастя, здоров'я, многое літа і щоб вам так не було скучно їхати
До вашої уваги! На краю села хатина, загляда вікно мерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чому ти так ростеш далеко, чарівна моя, смереко. Сашко, а чому ж ти рок не граєш? Тут хеві-метал або там якийсь другий стиль музики не підходить, лише народний. Я боявся, щоб про цей концерт не дізналися мої пацани-рокери, тому що будуть тикати мені пальцями. О, докотився. Дякуємо! Дякуємо! І вам дякуємо! І вам дякуємо! Сиплять. Копійки? Копійка, дві. Я думаю, боже мій, людоньки, ви що, ви вже так з нас зневажаєте? Що ж це за цю копійку чи за дві можна купити? Дякуємо. І сиплють. Сашко, то не копійки, то нові гривні. Не прибідняйся. Кашкет був тяжкий, я думаю, о, нормально заробили. І вилетіли як ошпарені з тої електрички, тому що, думаю, може і тут охрана ходить. Ми вийшли в чистому полі. Ані душі, ані людини. Люди, де ми? Дуже гарна природа, тільки незнайома. Яка станція? Що, хлопці, загубилися? Ай-яй-яй-яй. Ну, хоч грошей наколядували? Думаю, трохи заробили. Ой, чувень, тут стільки бабла. Петя, ти монетки, а я бумажки. Була така ейфорія, ну скільки, це самий очікуваний момент. Так, 11. Ребятки, ітого ми заработали 56 рублей. Я в шоці. Це що вже, вообще народ обніщав, чи що? Сашко, а поділитися з групою підтримки? Пацани, вибачайте, я цю тему придумав, я забираю. А тепер хвилиночку. Но. 15 дубів, Гани. Що? За рибку. 30-й, Гани. 8, 10. 15. 15. І ще й для Петі 15 гривень я винен. Петь, ти знаєш, що за мною не заржавіє. Петь. Гани! Петя, ну давай це, давай не сьогодні. Петь, троє дітей, ну що, ребята? О, а я голодний, хочу їсти. Я з нього видерти ті гроші, видер, бо не хотів давати, я видер. З електричкою ніфіга не вийшло. Подалися ми додому. Лабухи! Яка природа, боже. Ребятки, дивіться, де нормально можна зійти. Діставшись додому автостопом. А тут це, ну, зовсім неприємна новина. Оля захворіла. Дуже боліло сильно. Сильно тошніло. Температура піднялася. Мені було дуже погано. Ми злякалися, бровота не прикращалася. Ми боялися, що буде тільки гірше. І прийшлось визвати швидку. Лікар приїхала, вона зробила огляд, поміряла температуру. Вона сказала, що краще всього приїхати в лікарню, тому що після аналізів тільки зможуть зрозуміти, що з нею сталося. Оля Коротюк була на швидкій допомозі госпіталізована. Було поставлено попередній діагноз гастроентероколіт та цистонемічний синдром. Надана невідкладна допомога та госпіталізована в інфекційне відділення. Я зразу поїхав в лікарню до доньки. Дядя Саша змінив мене, він лишився на ніч з Олею. Я змушений був все робити, те, що кажуть лікарі. Цілу ніч сидів коло неї і майже не прихилив голови. Ранком ми з Вовою пішли в лікарню, щоб навідати нашу сестру. Олі було б краще. Мені втикали от сюди іголку, мені капали. Ну, капати не больно. Була гарна погода, і я попросив у лікаря, чи можна нам вийти на вулицю прогулятись. Лікар якби не заперечував.
І ось коли ми гуляли по парку, який коло лікарні, на нас чекав приємний сюрприз. Прийшов лист від мами. Здравствуйте, моя дорогая, любимая семья. Я дуже скучила за мамою. Могу вам сообщить, что у меня все прекрасно. Я нахожусь в прекрасном городе Буковель. Мама мечтала. Мечта сбылась? Хата на тата втілила в життя не одну мамину мрію. Це для тебе фотосесія. Там мама була отівська. Я хотів би, щоб вона десь на мою тусовку так вийшла. Реально їй дуже йде. Щаслива на цьому отдихі, тільки їй не хватало папи, Воли, Софії і мене. Олечка, ти моя квіточка. Не грусти, мій котенок. Софійка, Вова, ви мені умнички, ви мені лучші. Я вас люблю, ви саме цінне, що у мене є. Моя сім'я, мій муж, мої дітки. Що ж я тобі скажу за Олю? Я відчувала провину, що ми можемо нічого не зробити, а вона в нас так вірить. Думаю, що в нас все добре, а в нас тут повний. Не плач, Софія. Саша, я знаю, що тобі дуже складно. Тобі зараз приходиться робити те, що раніше ти ніколи не цінила, не звертала увагу. У тебя все получится, ты справишься, потому что ты сильный. Я вижу в тебе настоящего мужчину. Я думаю, что лучшее время у нас еще впереди. Я в это верю. Так и будет. Дуже треба було почути її слова, побачити її. Я просто, я не знаю, я набрався сил, я далі готов роботи, я далі буду робити все. Папа, в тебе все вийде. Спасибо, Оля. Я вирішила, що я буду допомагати діді Саші. Я вирішила остатися з Олею. А папа з Олею уїхали додому. Бо папа було дуже багато завдань. Їх треба було виконувати. І першим ділом Сашко взявся за кухню. Я думаю, шпаклівка в мене є, а грошей на шпалери ще якби нема. Тому думаю, почну шпаклювати, підготую стіну, щоб вона була рівненька. Вов, треба стіл виносити. Іду. Бери столешницю. Виносим. Я несу шпакльовку. Шпаклюю, ця стіна крива. Будинок строїли солдати чи зеки, я не знаю. Там все криве. І тут і ця шпаклівка закінчилась. Стіна як була крива, так і є крива. Я, звісно, вирівняв трохи, але то ще не є фініш. Сашко, на що це ти натякаєш? Потрібна шпаклівка, потрібні шпалери, потрібен клей, шпателя, кістечки, багети. Ось, ще потрібно і потрібно. І які ідеї щодо заробітку? Алло? Привіт, Вань. Маєш минутку? Я позвонив одному товаришу, кажу, де можна заробити гроші. Він каже, приходь до мене в ресторан.
Добрий вечір, шановні друзі. Ми дуже раді вітати вас в нашому ресторані. І тут пішло лісоповал, Оля Полякова. Сашко, а ще кілька днів тому ти про такий чути не хотів. Задовбала ця попса на широкі маси. Оце, деньги в каси, а попсу в маси, знаєте? Ми хотіли Полякову «Королева ночі». Красиво, дві королівішні такі, диви. Ну що за вкус? Ну це просто нижче плінтуса. А шльопки? Які шльопки? Ви що, дівчатки? Шльопки, пісня. Ну що це? Хоч що хочете зі мною робіть, но я це не заспіваю. То що, Сашко, збираємо апаратуру? І тут я прийняв жорстке рішення. Когда утикала в тебя не заклятки, шльопай, шльопки мої п'ятки, шльоп, шльоп, шльоп. Мої любі последні, пока сука льоп. Оля, спасибо за шльопки. Я хоч на них хоч трошки да заробив. А далі, що я тільки не співав? І шансон, і якусь лабуду, і сучасну риганіну. Гривень 700-800. У мене тепер є за що купити шпалери, клей, шпателя, багети. Я зрозумів. Рок, звісно, це моя душа. Але коли ти відповідальний за свою сім'ю і в тебе троє дітей, то інколи на себе потрібно і наступити. Сашка, ти лучший! Дякую. Дякую, дівчата. А моя програма на сьогодні закінчена. До нових зустрічей в ефірі. Приїжджаю з ресторану додому, в гарному настрої, гроші заробив. А тут ще краща новина. Ми дома. Ой, дівчонки, привіт! Мене вилічилося один день, представляєте? Я наконец-то побачила свій рідний дом. Оля Курицюк була виписана додому. Стан був задовільний, скарг ніяких не було. Дієту треба соблюдати, не їсти там солодкого, нічого. В больниці погано, правда ж? Так. А дом... вдома класі. Я не хочу більше ніколи боліти і попадати у больницю. Все у моїй кайфі. Я вирішив влаштувати свято для дітей, вивезти їх на природу, піти у справжній похід. Щоб каша була смачна, замовлю казанок. Швидко, без метушні, знаходжу потрібний товар. Щоразу, що треба. Знаєш, що ми будемо зараз робити? Що? Зараз, мабуть, ми поставимо палатку, потім будемо збирати дрова і будемо палити костер. Люблю походити. Діти мене ще літом просили вивезти їх на пікнік, але мені все не було коли. Опа, отак. О, можна буде посидіти. Держи, держи, держи. Єсть? Да. Как? Mm? Отлично. Ну що, палатка єсть. Mm-hmm.
Зразу треба розраховувати, скільки лити води для каші. Я вирішив взяти з собою продукти, які можна для Олі. Тому якби кашка для неї було б саме те, що потрібно. Дід Саша все організував для каші. Нарубав дров, поставив котілок, розпалив костер. Мені осталось тільки посолити. І як там каша? Виходить? Ну, ще чуть-чуть. Каша бомба. Я її доготував. Я, Оля, тобі накладую кашу. Софія, це тобі. Вова, на, це тобі. Благодарочка. Каша ідеальна. Мені подобається. Вкусна. В той день, коли він жив за графіком мами, він приготував не суп, не кашу, щось непонятне. Це була дуже вкусна каша. Ви заплатили за свою ту кашу. Там, скажімо так, іскуплення. Сьогодні реабілітація? Ну. Щоб було веселіше, я попросила дід Сашу зіграти на гітарі. І Сашко вирішив зіграти улюблену пісню Олі з мультфільму «За садовим парканом». О, картошка, о, сіропчик, на-на-на-на-на-на-на. Ні! Ні? А як? О, сіропчик і картошка, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Він рідко коли для нас грає, для Олі, для мене. Я то зіграв, бо діти просили. Але мені та гітара вже отут во. Я вже так на гітарі награвся, що я на неї дивитись не хочу. Буквально за останніх пару днів я чуть не сплю з гітарою. В електричці грав, на базарі грав, на концерті грав, пісні треба було придумувати. І гітара, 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 гітара. Сашко, от що значить працювати, а не можу днями чекати. Дід Саш, то давай тоді продамо, якщо тобі не захочеться грати. Ви знаєте, я вам чесно скажу, я вже ночі думав. Я просто не вірила. Він нам казав, краще відріжте ногу. Гітари не трогайте. Похвально. Що? Разом проснувся. Ну, не знаю. Може, то у нього, звісно, це свіже повітря повпливало, як не як кисень ходить. Він додумався, що все-таки можна продати одну гітару. Типа, осініла. Це вже якби такий крайній варіант, що продати. Це вже коли така зовсім безвихідь. А тут якраз така і безвихідь. Я ще надіюсь на якесь чудо. Сашко, яке чудо може бути? Катя приїжджає завтра. Папа, я давно хотіла в ліс і на пікнік давно хотіла. Я дуже щаслива, щаслива, щаслива я на 100 мільярд. Ти молодець, тому що ти мудрий чоловік. Да? Мені дуже сподобалось, що ти нас привіз на природу. То якби краще, ніж грати на базарі. Ну просто на той час в мене була така ідея, і я нічого другого мені в голову не приходило. Треба було в нас питатися. От ми сьогодні разом це робили, в нас це вийшло. Це взагалі, я щось таке придумав, що на голову не налазить просто. Таким чином заробляти гроші? Що це за приклад для дітей? Що на мене знайшло, я не знаю. Це просто якась хмара. Якась хмара, яка затемнила не тільки розум, але очі, вуха і все на світі. Вибачте мене за те згуртування на базарі. Дід Саша вибачився, мені було дуже приємно, тому що мало говорить про бач. Ну, цього, можна сказати, і немає просто. Він взяв свою гордість, заховав коробочку. Типу, з його боку було дуже круто. Це важливо казати, просто пробач. Я навіть і не думав, що дітям це так важливо.
почути слово «вибач». І раніше я не вибачався, тому що я думав, що я завжди правий. Але, як показала ситуація, я не завжди правий. Каюсь. Слава Богу! Було відчутно, що ми разом, і ми вже ближче один з одним. Я вже бачу, що до нього потрошку починає доходити. Бо ви, як велика, дружна сім'я. Ребятки, у нас є одна незавершена справа. Це був сюрприз для Софії, але мені потрібна була допомога дітей. Оце полотно нам треба просто взяти, розфарбувати. В нас є, дивіться, 5 кольорів, в нас є 5 кісточок. І нам що треба робити? Просто отак, отак, хто як вміє, отак, просто возякати. Це якась каляка-маляка, пап. Це так треба, Оль. Це просто не красиво. А я хотіла там намалювати сонечко і квіточки, і травичку. Я б ще таку картину не дала мільйон доларів. Це картина з сюрпризом. Я хотів цей сюрприз вручити саме в лісі. Але швидко почало темніти, і ще ця картина, як потрібно, не висохла. Тому свято вирішили продовжити вдома. Так, ось що ми намалювали. Абстракціонізм. Як будто малювали пальчиками різними кольорами. Ви що, в лісі встигли це все намалювати? Софія, ну поки з тобою подружка по телефону розмовляла, ми бистренько оце все... Ну, це ще не все. Ще удивим. Легким движенням руки картина превращається. Як в мене тремтіли руки, коли треба було взяти і зняти оцю плівку. О, вау! Отак. А там Софія біленька. А там цілий мій портрет. Кожна крапочка – це частиночка кожного з нас, тому що ми всі разом це все розмальовували. А оце я малювала. Олю, а ще годину тому ти була не в захваті від картини. Тобі подобається? А зараз як? Красота, ляпота! Мені дуже приємно. Це подарунок був зовсім не банальний. Я такого ще не бачу, чесно кажучи. І для цього всього, щоб зробити це, треба було заморочитися. Днем народження тебе! Дякую. Це було дуже круто. Цей портрет залишиться мені на згадку на все життя. Для Софії це буде портрет, а для нас усіх це буде як спогад про наш сімейний відпочинок. За тебе прекрасно. Дякую. Дзинь, дзинь. Сашко, який ти молодець! А що з ремонтом робитимеш? Ті 700 гривень, які я заробив в ресторані, я потратив Софії на подарунок. Залишається остання ніч. І якщо я зараз не переламаю себе, то ніякі завдання я не виконаю. Ми пограємо. Я беру телефон, набираю Ваню. Добрий день. Він займається купівлею, продажу інструментів. Все, домовились, добренько, буду чекати. І вже через хвилин 10 він вже в мене. Помниш, ти в мене гітару просив? Ото акустику, да. Що це? Ну. Ну, продаю. Не все, подивимось, що там. Подивимось? Ну. Що там дивитись? Інструмент бомба. Все, диви, красавіця моя, яка була, так і є. Інструмент бездоганний. Інструмент звучний. А щоб втюхати гітару задорого? Потрібна легенда. Коли я продивляюсь там по Фейсбуку, хто що як продає, то там
такі вже легенди придумують, що це просто ну не гітара, а руководство якогось космічного корабля. Тут взагалі така легенда, хіба я тобі не розказував? Коротше, наплів я йому, що це концертна гітара «Океан Уельзи», на якій грає Вакарчук. Сам Вакарчук чи що? Ну, типу, получається, да. Коли це ти бачив, щоб на концерті він грав на гітарі? Блін. А я не продумав до кінця. Я дивлюсь, що він мене так зажав. Я кажу, ну, Славік на сцені, можливо, не грає на гітарі, а так він все одно десь грає, от. Короче, я не знаю. Ну, я поняв. Яка різниця, його гітара чи його музиканта? Діло в тому, що інструмент в мене в руках, от. А ну, дай. Ну, на, подивись. Це ексклюзив, це, видно, для Вакарчука лічно заказували. Лічно для Вакарчука, звісно. Угу, да, я геть бачу. З цього можу тільки поржати. Провалилась моя легенда. З Вакарчуком приїхали там. Це що ти хочеш за нею? $700, ну, я думаю, такий інструмент стоїть, що... Та кому вона треба? Це десь так, в лісок взяти там. Ти що смієшся? Я на ній по концертам граю. Заказна гітара. Це кожна деталька, кожен міліметр, він продуманий. Десь яка склейка, вон. Нормальна склейка, ти подивись, яке дерево, як звучить. Теж мені знаток тут знайшовся. Просто якісь криворуки десь там склеювали ну, із да, опілків. Так, починай. Думаю, що він придирався раді того, щоб занизити ціну інструменту. Якщо за 700 баксів, то її точно в тебе не заберу. Вань, це однозначно. Хорошо. Ну, а що ти можеш предложити? Ну, баксів там, ну, 400. $400 за нормальний інструмент, за ексклюзивний інструмент. Вань, ти що, ти в здравому умі? Коли він почав на ній грати, я побачив його оченята, я побачив, як він залип на цю гітару. Соу-соу. Який сосо, Ваня? Ти що, зовсім здурів? Саш, ну реально, 700 баксів – це смішно. Вань, блін, в мене аж давлення піднялось, я вже ж покраснів, ти що смієшся? Нормальна гітара, я согласен скинути. Ну давай так вже, 600 баксів, все. Навіть 600. Придирається і придирається. Кого я запросив? Ти що, здівайся, Ванька, я і так голий. Повні дупі. Сашко, ти забув про свій улюблений аргумент. Давити на жалість. У мене троє дітей. То що ти мені предлагаєш твоїх дітей на обезпечення взяти чи що? Та бери ти вже за 600 та йди звідси. Ну я тобі сказав, реальну ціну 400 баксів. 400 – це не гроші. Мені на ремонт і на котел це точно не вистачить. Вань, ну мені мінімум, що треба, 500. Зрозумівши, що не втюхає гітару задорого, Сашко... Я почав пропонувати йому бонус. Все те, що було з гітарою. Кейс, рімень, струни, тюнер і навіть медіатор. Дивись, дивись, я тобі скільки всього віддаю? Значить, давай так, на 480. Але в мене була одна умова. Я попросив Ваню дозволити мені зіграти на моїй гітарі останній раз. Ну, а... Мені справді боляче було продавати свій інструмент, але ж це все-таки потрібно моїй сім'ї. Я зломив свою гордість, свої амбіції. Тепер гроші ти маєш. Що далі? Рішив замовити все в інтернеті. Часу взагалі ні на що не вистачає. Шпалери поклеїти, стіну дошпаклювати, котел вчепити. Коли я це все встигну зробити? Подивлюсь котел в інтернеті. Це саме те, що я шукав. Щоразу, що треба. Сашко, котел та будматеріали ти замовив. А хто працюватиме? Я попросив дітей мені допомогти. Договорились? Давайте отак. Мальчики з мальчиками, дівчатки з дівчатками. Договорились. Давай, Пітоху. Поїхали.
У нас була спільна справа, яку ми робили разом, і в ній приймали всі участь. Папа, що ти робиш? Клей, бачиш? Ага. Ребятки, треба 2 літри води, хто може, наберіть. Ми були дійсно командою, всі працювали згуртовано. Я мішалка, а ти міксів. Дівчата мастили стіну клею. Давай! Мене Софі підняла. Я класова потолок. Все, готова. Коли закінчили з клеєм, почали клеїти шпалери. Строгується лінія. Софія правильно почала робити. Строго по лінії. Якщо отак, все правильно робити. Отлично, молодці. Я дуже вдячний своїм дітям за те, що вони мені допомогли. Я бачу, що в нас відносини налаштовуються. Діти пішли спати, а мені саме привезли котел. Сьогодні ми з Софією прокинулися раненько. Мені здається, що ми все ж таки порозумілися. І тому я попросив її допомогти мені з костюмом для Олі. Якби дядя Саша не старався, він би не зміг цей костюм доробити так, як потрібно. Тримає, поріз. О! Тебе ловко виходить. Давай зробимо, може, шарфик. Давай. Тобто для Олі. Такий, типа, з бантиком, так? Так. Дивлюсь, вона включилась. Я просто почав мовчати. Ой, мамочки. Красавіця. Так? Да? Давай для прикола сфоткаємося. Угу. Ну, давай. Та ти що? Плаття будемо доробляти? Так. Те, що я робив би в неділю, ми зробили за якихось пару годин. Ми добре провели з дядь Сашою час і при тому зробили ще корисну справу. Я не знаю, як пройде той конкурс, але за костюм можу сказати, що ми те, що могли, ми те зробили. Тож дефіле починається! Український наряд презентує Жасміна. Костюм Кицюні покаже нам Анічка. Катруся, будь ласка, Бондаренко презентує свій костюм. Ми були моделями. Класними моделями в пакетах. Елегантну сукню, вишукуваний капелюшок презентує Коротюк Оля. Папи затремтіли усі жилки, губа почала труситись, а око підсіпуватись. Оля, звісно, для мене виглядала краще всіх. Ну, це просто як бальзам на душу тата. Плаття є саме красиве, це в мене. А яку пісню співатимеш? Ту, що сам написав. 3-4. У садочку нас навчили, щоб ніде ми не смітили, щоб сміттями не кинули.
кидали, у пакет сміття складали. У нас чистенько, без сміття. Ось такі у нас платя. За костюми дякуєм, весело підскакуєм. Цю пісню написав мій папа. Після того, як я повісив котел, я всю ніч не спав. Я писав пісню. Молодці, діти, дякую вам! Більше вразила, звичайно, його пісня. Ми її будемо використовувати під час свого навчального процесу. Папа спорився з заданням. Ми молодці, молодці! Сашко, а що для дружини заграєш? Саша не играл для меня уже лет 5, наверное. Эта мелодия ассоциируется у меня с самыми теплыми, романтическими чувствами по отношению к Саше. Коли ще з Катею я зустрічався, ми не жили разом. Прокидаючись ранком, я набирав її номер, включав апаратуру і починав грати Гаррі Мура. Саме для неї. За Катю я дуже скучив. Я не міг надивитися. Я забував ноти, я вже перестав зважати увагу, граю я чи не граю, що я там граю. Мені хотілося підійти і її обняти. Я не можу пояснити це словами. Я покохав її вдруге. Мені казали, що тебе це у вічність не було. Ти така красива. Я тебе люблю. А я тебе сильно-сильно. Грати, співати – це пиль порівняно з тим, що треба робити вдома. Тепер разом і тільки разом. Саме найважче – це було згуртуватися, порозумітися і почати працювати. Ми стали як рідні. Ми робили все разом. То, що ти говориш, це просто бальзам на душу. Для мене велике щастя, що ти знайшов взагалі язик з дітьми. Ми збережемо те, що отримали на этом проекте, и это хорошее начало нового. Кать, я продал одну гитару. Да ты что? А что? Лучше мерзнуть с гитарой? Хватит для меня и три гитары. У нас стоит котел на кухне. Я все, что угодно могла подумать, там, машину продал, там, еще что-то, но чтобы гитару он продал, это реально революция. Это революция. У нас будет теплая вода. Я просто не могу поверить в это. Это взрыв мозгов просто. Просто взрыв мозгов. Кать, ну, ты идешь на дом, все побачишь. Для меня Саша открылся вообще по-другому. Не будет теперь в нас так, как было раньше. Изменится все. Это то, что я хотела слышать, и
Я йому повірила. А що в тебе було? Я за вами скучала, я думала, як ви весь час. Що ви робите, як Оля, як діти. Моя, моя, моя красота! Я просто була на сьомому небі, коли я їх увіділа. І ласки, цілувашки. Мама була, як леді з вищого світу. Настільки прям жирна була. Ах. Я такої мами ще не бачила. Мама була похожа на невесту, а папа похожий на жениха. У нас було тісто чи невеста, невеста і жених. Папа, успівай конвент. Вау! І ми виграли. Вся моя сім'я просто підстрибнули. Ребята, ми це зробили! Ми це зробили! Побіда! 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 Побідила! Побідила! Слава тій Господі! Я думаю, дія Саша чесно не заробить. Я щаслива просто. Саме головне побіда – то, що ми вместе і... Это сила. Теперь мы будем великая и душная семья. Все у нас будет доброе.